Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. З 29 по 31 жовтня на Тернопільщині працівники Служби безпеки України проводитимуть антитерористичні навчання. Відпрацьовуватимуть силові та тактичні завдання. На період проведення навчань можливе тимчасове впровадження особливого режиму. А це обмеження або заборона руху автотранспорту і пішоходів. Перевірятимуть документи, що посвідчують особу, особисті речі та автомобілі, розповів речник Служби безпеки Петро Королюк. Також, за його словами, у випадку перебування в регіоні підозрілих осіб і транспортних засобів, виявлення зброї чи вибухових пристроїв необхідно повідомити про це на гарячу лінію Управління Служби безпеки України 0352-52-92-00, 067-352-31-00 або 102. Волонтери Тернопільського добровольчого загону у другій школі плетуть сітки для українських бійців, які зараз на сході України. Це перший проект добровольчого волонтерського загону, каже його співзасновник Дмитро Гайдуцький. За його словами, до нього долучилися 20 волонтерів, планують сплести 100 метрів маскувальної сітки. Як це відбувається, бачив Богдан Боденчук. Ріже тканину на маскувальну сітку вчителька англійської мови Галина Лісничук. Я вирішила долучитися, прийти допомогти. І я вже прийшла, тут вже були люди, тканина вже була, тобто волонтери вже принесли. Я прийшла тільки зі своїми ножицями. Ну і ось зараз я тут і відчуваю таке піднесення в душі, тому що я роблю добру справу для наших хлопців. Я можу долучитися, можу допомогти. І, в принципі, я вважаю, що кожен може перейти, це не так вже й важко. Приміщення для волонтерів надала директорка Тернопільської загальноосвітньої школи номер 2 Інна Іванюк. Жінка розповідає, що її двоє синів були учасниками російсько-української війни. Зараз служить в Тернопільській окремій артилерійській бригаді її чоловік. Коли Дмитро запропонував, що буде на базі нашого закладу, я сказала обов'язково, що треба, ми будемо всім сприяти. Спочатку було задумано, що це буде по вихідних, щоб не заважати навчальному процесу, але коли діти почули, що це таке, почали запитувати, чи вони будуть долучатися, я сказала, що ви знаєте, раз ви так хочете, ми залишимо і в такі дні на перервах, під час перерв великих, після уроків ви зможете долучатися. І плести воїнам сітку. Плете сітку учасник російсько-української війни – доброволець Дмитро Гайдуцький. Чоловік розповів, що маскувальні сітки відправить у підрозділ, в якому служив. Чим більша сітка, тим важче її, звичайно, туди передавати, але будемо вже відшовхуватись від потреб бійців, тому що в залежності від назначення. Ця сітка буде відправлятися в окрему тактичну групу волинь в українську дворучу армію. До моїх побратимів – це підрозділ, якому я мав честь воювати. А другу сітку ми вже, напевно, будемо переправляти іншим підрозділам і вже тоді будемо питатися, для чого потрібно. Чи там для накривання техніки, чи для маскування кулеметних гнізд. Просимо людей небайдужих, щоб нам приносили, тому що ці от лоскутки, що треба різати, то треба просто якісь беушні халати, беушні простині. От знаходимо такі от речі і звозимо. У цьому закладі волонтери добровольчого загону збиратимуться щосуботи. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Добровольчий волонтерський загін в Тернополі презентували 22 жовтня. Це спільний проект громадських діячів і благодійного фонду «Справедливість, відповідальність, порядок». Про це повідомив голова цього фонду Дмитро Гайдуцький. За його словами, благодійний фонд створили в серпні 2019-го. Сьогодні в Тернополі стартує всеукраїнський турнір з великого тенісу «Осінній Тернопіль». Змагання відбуватимуться на критих кортах, що у парку Національного відродження. Участь у них візьмуть понад 70 спортсменів з різних областей, каже голова обласного осередку Федерації тенісу Олександр Цибульський. За його словами, такий турнір в Тернополі відбувається вперше і триватиме до 1 листопада. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.